Усім привітую! Я знову у Сашки. Чого у Сашки? Бо їздили ж забирати оцю бандуру. Кажу, Саша, поїхали забирати твою кастрюлю. Ось, аерогріль. Вже забрали, привезли. І зараз я вже бігом-бігом їду. Зараз сяду в машину, розкажу, куди. Розказати, куди їду. Розказую. Так, мене випускають, да? Розказую, куди я їду. Їду забирати Вікусю. Написала вже, що їду по графіку, я вже, мабуть, запізнююсь. Ой, все, закінчилась їхня екстремальна відпустка. Ой, розвай сьогодні, Боже, я буду її питати. Все під питками розповість. Господи, що це сьогодні за двіжняк такий? Кажу Сашці, зараз оце ж завезла Сашу з цим, з її аерогрілем. Кажу, зараз заберу Віку, закину додому. Я взагалі збиралася з Кеті їхати її зустрічати. От. Ну, так як ми довго проїздили, поки по магазинам, поки туди-сюди, уже все, впритик, нема коли за собакою їхати. Зараз я закину Віку додому і скажу, хай бігом перевдягається і до мене на вечерю. Хоча, хто його знає, як вона там з дороги, може вже дуже втомилася. Каже, не хочу. Боже, та що ж це сьогодні за двіжняк такий, неділя. Ладно, покажу Віку. І я вже під'їхала, а вона мені пише зараз, буду через 3 хвилини. Так що все нормально. Але ж я щось так стала, що мене всі пхають. Тут таксі, думають, що я, мабуть, претендую на їхнє місця. Ні, нікуди не претендую. Так, ось, мабуть, отой автобус їде. І зараз опять на мене буде пікати. Все, під'їжджаю. Ось вона з приїздом. Каже, що мама там шукає, мабуть, телефон. Поки я там рилася, вона вже тут. Ось вона. Де анімація? Іду. Отак, от бачите, на 2 телефони. Отак, привіт. Так, засмаглі, гарні. Та ладно, ми там сонця і не бачили, по-моєму. Поїхали. Ой-ой-ой, то хто-то прийшов? Хто-то прийшов, а? Я знаю, що тобі дуже сподобається. Прямо з Гаваїв. Клас, прямо з Гаваїв. Прямо з Гаваїв. Клас. Привіт. Прямо з Гаваїв. Бачите, що мені привезли? Прямо з Гаваїв. Клас, вообще обалдеть. Чим я там Та хоч світ включіть, щоб я вас краще мені зняла. От так. Я джрала, да? Ось так. Ось так, ось, да. Покупана? Ні, мені кажуть, кажеться. Покупана вона була, звісно. Але ж покупана вона була ще позавчора. Да, обнімашки. Я думала, що це буде взагалі. Вона просто спала і для неї шарашена. Раз і зайшла Віка, да? Да. І що там? Закрилась. Пішла і закрилась, да, Катрусь. Думаю, що ми зразу і на вулицю? Ні. Так, ладно, заходь. Ні Африка у вас тут. Ні Африка, ні. У мене ось включений обогрівач. Ага. І все одно не Африка. Ні, тут буде хорошо, це ні, там ти сиділа хорошо. Холодно. Так, у нас вечеря. Отаке м'ясце. Отакий салатик дуже класний, можна ще сирочок порізати. Хотіла порізати в салат, а потім подумала, ні, краще так. А от. Так що, з приїздом. Дякую.
Да, а там чуєте отой грохот, то там то грохот стоїть. Ото викручується тарілка, вивертається наізнанку. Ну, все. Всім смачного. Доброго раночку. Кеті. Кеті. Кажу, Віка приїхала, але вона сьогодні відпочиває. І дуже холодно. Да? А Кеті не холодно, ні. Кеті чекає, де ж кого зустріти, а щось нікого немає. Отакий в нас понеділок. Ну, підемо туди подалі, на берег. Може, Ремі вийде, щось ми їм написали, в них тиша. Тиша, тому що вони на дачі були, тепер після дачі вони відпочивають. Ми знаємо, у них понеділок відпочинок. А ми гуляємо. Ми тут любуємося, отам у нас лебеді. Воно, бачите там? Ти замовкнеш сьогодні. Це знаєте, чого гавкає? Це требує з мене паличку. Ми гуляли з паличкою, бо нікого не було. Замовчи, сказала. Коснулась тільки. Стій. Зараз візьму на поводок. Да, все, на поводок. Давай. Давай. О, виховательку наділа, все, тиша. Це ж на таке уперте, противне. Я ж забрала паличку, сказала, не можна. Не можна. Ні. І все. І пішли ми. І вона оцей день на мене і гавкає, і гавкає. І вже півгодини йдемо, вона йде слідом і гавкає, тому що ж забрали в неї паличку. Все. От це, ось все, да, вихователька. Все, не хочеться гавкати. Жужа воно сидить спокійнесенько собі. А цей щось їсть. Ну, Наташа каже, що все нормально. Що, що він якісь морепродукти, да, ракушки їсть. Жужа. Він ракушки їсть, це нормально? Нормально. Да, да, прям їсть, хорошо так. Ну, морепродукти. Да. Знову доброго раночку. Ох, у нас отут сьогодні опять збор. От там десь побігли. Десь побігли. Зараз поверну свою до себе. Добрий ранок. Кеті, до мене? До мене? Та йдемо, це ніяк не дійде. Молодець, до мене. Да, молодець. А де собаки? Де всі собаки? Вписались всі в компанію, вписались. Ой, так бігають. Отак, Кеті, не можна. Ой, господі. Не можна пригати, ні. Всі виховуються, так. Каже, виховуємо. Це теж взяли собачку з приюта. Така вона весела. Гуляють собаки хорошо. Хорошо гуляють. Кеті, що шукає? Кеті, фу! Фу! Ох, і гуляють сьогодні вони. Ох, і гуляють. Уся толпа, уся толпа. Кеті, до мене, Кеті. Ей. Щоб ушка стали, так. Да. Каже, треба, щоб ушка стали в неї. Кеті, ні, ні. Що, Ремі, куди вони побігли? Тебе покинули, так. Да. І десь побігли. Зараз ми їм свисточок. Так, зараз подуємо їм свисточок. Немає і не видно навіть. Ось все, прибігли на свисточок. Всі прибігли, молодці. Доганяй, доганяй, доганяй. Куди Кеті? А Кеті, а він там бігав з паличкою. І оце вона побігла забирати у його паличку. Точно. Таскає вже палку, все.
А ми чекаємо Віку. А ми чекаємо Віку, да? І вже палка в зубах. Ні. Ну, сьогодні, звісно, в нас компашка. Ох, і компашка. Ця жужа заводила. Кеті вже викупалась, то можна вже качатися, да? Вона не просто сама покупалась, вона ще й всіх за собою повела. Сема, щоб іти додому, треба тільки взяти на поводок. Він не уходить. Самостійно він не уходить. От Кеті, звісно, сказала, пішли, і все, і вона пішла. Все, кинула всіх і пішла. І все. А у його ні, він не може. Ото його як козу на базар тягнуть. А він не хоче йти, ніяк не хоче, тому що тут же всі собаки гуляють, набігають. Сьогодні вже жужа набігалася, як ніколи, так? Да. Да, до побачення. Бачите? Отак Сем іде додому. Отак. Отак Сем іде додому. Ой, ти ж, Боже ж мой, Сем, ну так же ж не хочеться додому. Да. Пока-пока, гарного дня. О, все, побіг. Ні, ну це вже зараз трошки краще. Раніше вообще він його прив'язував до дерева і стояв, поки ми підемо десь. Ну все. Боже, Кеті всіх покинула і кудись понеслася. Куди? Оно там Віка. Все, зустріла і біжить назад. І біжить назад, моя собака. І не знає, чи до мене, чи до неї, що його робить. Ой, ой, там Віка, тут Таня, тут, ой, ну що це тут, тут Ремі. Да, Сема потягли додому. Ай, молодець. Ми зайшли до Віки, тому що в неї тут переробляли, знову все переробляли, да? Ага. Ага. Не туди вони входять. Угу. А сюди. Ну, це я бачила вже, що вирівняно. Так, столик ось сюди, дивлюсь, ще стоїть без ножок. Да. Ножки туди. А з люстрою ви щось вирішили чи ні? Так, да, майстер прийде, подивиться. Отут перечіпляти. Ага, таки перечіпляти, так. Да. Ой, вже так все. Вже так все класно. Ну так, да, тарілочкою. За счет тарілочки пересунуть в сторону. Так, да, то тарілочку, якщо на 6, по-моєму, розвитку. Ото мені подобається ото біленька в тебе, що таке, як в тебе там. Ні, я зараз Вероніка говорила, не підходить. Ні. Не цей, але, ну, коротше. Ну, в общем, ладно. Ти там мені. Що там іще не так тобі? Уже, уже, уже і так, а, ага, і все, і не зароб... ну він же казав, що я там зроблю, що не буде видно. І це він вважає, що зробив вже? Не знаю, думаю, що ні. Думаю теж, що ні, бо так воно точно і було, як зараз. Нічого не змінилося. Да, кухня, звісно, тормознула в тебе все. Дуже тормознула. Ну, нічого. Шо, Кеті, втомилася. Зараз йдемо вже додому, так. Да.